Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенькі сорти, ті, що заплодоносили в цьому році, дали перше сигнальне плодоношення по грушках. Ну і ті, які вже плодоносять, теж, напевно, покажу. Це перед нами сорт зимового терміну дозрівання грушки під назвою Юта. Дала перші сигнальні плоди, дуже гарна, кажуть, вона зимова, дуже прикольного присмаку, класного. Ну, я ще її не куштував в цьому році, думаю, після дозарювання разом з вами скуштуємо, побачимо. Вигляд непоганий, вага приблизно десь грамів по 200 зараз у грушок. У кого може цей сорт плодоносити? Відпишіться, скажіть, коли її зривати треба на дозарювання, бо я толком не знаю ще. Ось перше сигнальне плодоношення зимового сорту груші під назвою Шинлі. Влупив я гілочку ось, і воно дало мені 4 плода. Ніщо пообірвати, я дурень залишив 4 грушки. Треба було зовсім не залишати, або залишити одну. Ну, а я... як завжди. І зараз ми не маємо ніякого прирісту. Ось так. Побачимо, яка вона буде по смаку. Ця грушка Шинлі. Чимось вона мені схожа на грушку Олімпік по вигляду. Можливо, це один і той самий сорт. Ну, не знаю. Побачимо, як позриваю на дозарювання. Продегустуємо, побачимо. Один і той сорт, бо бачу щось з цими грушками азійськими, напутано такого в Україні у нас, що просто капець. Хрен поймеш, де що, де який сорт. Ось грушка осіннього терміну дозрівання під назвою Sweet Sensation. Отакий має вигляд на даний час. Перше сигнальне плодоношення. У свого знайомого куштував після дозарювання цей сорт. Мені дуже сподобалось. Дуже гарно. Але в мене ще не було. В мене це перше сигнальне плодоношення висить. Небагато зачіплялось, зачепилось. Теж, у кого вона росте, можете відписатися. Цікаво, коли її зривати. Ось маю грушку зимового терміну дозрівання. Це українська селекція під назвою Водохреща. Я так розумію, споживання цієї грушки десь до після Нового року. Можливо, на водохреща отам 20-19 січня. Побачимо. Це на дереві перші сигналки. Це сорт новий. У кого він плодоносить, теж було б цікаво дізнатися, як він себе показує, який має смак. Побігли далі. Так, оце я брав сорт під назвою Harrow Sweet. В тому році були перші сигнальні плоди. Я не знімав її, бо була якась вона не дуже велика розміру, маленька. Ось, ну і зараз вже виходить нормальне плодоношення, а груші все одно якісь не дуже крупні. Але смак у неї був фантастичний, просто класний. Після дозарювання вона стала такого жовтуватого кольору. Я, чесно кажучи, підофігів від смаку. Хоча вона була маленька. Ну і в цьому році чогось вона маленька. Можливо, це не цей сорт, не знаю. Не можу поняти ніяк. У кого Harrow Sweet плодоноса, ну скажіть, схожий він на неї чи не схожий? Бо щось у мене є сумніви трохи по даному сорту. Чорт його зна. Ось. Отакі грушки в мене. Ось ще маю такий сорт зимового терміну дозрівання. Вроді як в описі пишуть, грушки французької селекції Angelis. Так, схожа на Angelis, але чомусь теж вона маленька. Не знаю чому. Або багато нагрузив на гілочку, бо це все щепалось. Брунькою була зроблена в гілку і ось отак. Може треба було залишити трохи менше. Не знаю. Ну, сорт цікавий, гарний такий. Який на смак буде, подивимось. Побачимо. Ось ще є сигнальне плодоношення
такого сорту, як зимова кримська. Давали її мені, казали, дуже смачний сорт. Побачимо. Коли її зривати, тільки не знаю. Треба подивитись в описах про цей сорт. Ну, дві грушки є. Цікаво буде побачити, що за смак. Не можу ні зняти за цей сорт грушки Меліна. Цей сорт дуже смачний. Бачу, гарно в'яжеться. Даже три грушки на одному соцвіті дають дуже гарний розмір. Грушка така бронзового кольору, після дозарювання стає така жовто-бронзова, така аж горить вся. Дуже смачна, масляниста. Рекомендую цей сорт. Я в цьому році зробив три окремих дерева і на дичці, і на ВА-29. Мені він дуже сподобався по смаку, бо в тому році було перше сигнальне подоношення, я там показував вам. В цьому році зробив дерева. Сорт стоїть уваги. Дуже смачний, крупний і гарний. Ось маю ще такий сорт зимового терміну дозрівання. Це не перше сигнальне подоношення, але я за нього ще нікому, ну, нікого не знімав відео. Це сорт грушки Амфора. Сорт, це десь на Новий рік. Смачний, солодкий, врожайність середня. Ну, сорт вартий уваги. Отам уверху такі здоровезні висять грушки. Ну, я в цьому році зніму відео за цей сорт повне. Так що побачимо. Продегустуємо разом з вами про цей сорт. Сорт Амфора. Ну, як не сказати за сорт Конференція. Промисловий сорт. Дуже солодкої груші. Класно грузиться. Кожен рік з класним врожаєм. Не перше сигнальне подоношення. Але я проходив рядом, ну, не зміг не показати ще її. Зніму ще подоношення в цьому році, дегустацію. Побачите, сорт вартує уваги, по-любому. Не зміг пройти. Ніколи, скільки в мене подоносе талгарська красуня, в мене не було отакого окрасу, отакого кольору на плодах. Обично, ну, ось отакі вони. У затінку, бачите? Ось. Ну, максимум отакі. Ось. Ну, щоб отакі. Тобто на сонці, якщо вона буде не загущена, подяки просто суперові. Красуня, дійсно красуня. Це теж не перший сигнальний, я вже його показував, просто, ну, хотілося показати, який він гарний на сонці. І ось ще маю грушку осіннього терміну дозрівання, перші сигнальні плоди під назвою Говерла. Ось тут, у селі, ось отакий якийсь на сонці цікавий окрас у неї, такий бронзово-коричневатий. У батька така ж сама груша, а вона більш зелена, такого немає, ну там більш тінь. Тобто, взагалі, зовсім різний окрас. Це перші сигнальні, що у батька, що у мене. Ну, побачимо, який буде смак. Кажуть, непогана груша, врожайна нашої української селекції. Отакий невеличкий відеоогляд. Кому було цікаво, ставте палець догори. Буду дуже вдячний. Пишіть коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.